Не виконував додаткову подію. З одного боку записати хотілося, а з іншого боку там справ на пару хвилин не писав. Але тут підкинули тему розглянути. І якраз виконую нашу додаткову подію і подивлюся, що можна там. Вибачаюсь за музику в попередньому відео. Дуже гучно було, дуже гучно. Намагаюся якось підбирати щось нормальне, по-перше, по-друге, гучність не завжди виходить. Ти мені написав розказати за хатинку в селі. Якось цієї теми не піднімав цю тему, там і так все здається зрозуміло. Можливо, на перший погляд. На другий погляд, хто тільки починає гру грати, звісно, так, можливо, питання у гравця буде. У мене там будується будинок, вже будується півроку, якщо не більше. Він там такий занадто убогий, абсолютно убогий. Там якась невеличка хатинка царських ще часів, а будуватися вона в нас буде хто зна скільки. У мене відчуття останню сьогодні не дадуть взяти, так як у мене немає ліцензії. Немає ліцензії. Ще й 8 рівень вимагають. Вимагають 8 рівень. Підвищую майже всі підряд приманки. Але на останніх локаціях. Ця в нас локація абсолютно вже десь посередині знаходиться. Прокачувати тут приманки, ну якось бажання абсолютно немає. Зависає гра. Тільки почав грати і все одно висить чомусь. Зараз вже дійду в цій події до чогось і потім вже перейду до будиночку. Теми не перебивати, спочатку одна тема буде, потім інша. І це відео тоді перенесу додатково ще для новачків. Якраз тема така для початкових гравців. Дуже сильно якось гра тормозить. Що за різні нововведення, а чат років скільки граю, до сих пір не дотягую я в основні події. Потрібно взяти цей рекорд 93200. Спалив вже декілька суперзарядів, 160х не заходить. Щоб отримати наступну, потрібно мені спалити вудку 7х. 7 зірок.
Гадаю, воно того не вартує. Спалити вудку, спалити хто зна скільки ресурсів і взяти передостанню нагороду. Абсолютно це недоцільно. Це якраз в тему вам, гравцям, хто не дуже розбирається. Дивіться уважно по нагородам. Давно казав і повторюю. Дивіться по нагородам, які ви отримуєте і які при цьому ви ресурси втрачаєте. От зараз та нагорода, вона того не вартує. Якщо у вас є там суперзаряди 160х, їх можна використати. А пилити отак вудку просто так, як варіант. Була б це нова легендарна, можна було б спалити вудку. Якісь нагороди отримати. А зараз передостання, остання так взагалі не береться. На автоматі і іншу зловив з посилювачем. Також задавався питанням, про які ви мільйони говорите, які у вас зникли. В мене нічого не змінилось. Ніяких змін не бачу. Я розумію, за що ви говорите. На початку поєдинки мільйони у вас, мабуть, не видні. І так само не видно у вас взагалі ваших мільйонів на аватарці. Наскільки ваші розмови зрозумів. Але в мене поки що є. Не знаю, з чим це зв'язано. Як так в одних є, в інших немає. Такі відмінності бувають інколи в грі. Але це дуже рідко і не пам'ятаю. Давно такого не було. Як то кажуть, ось знову. 37 із 42. А скільки до наступної? Пам'ятаю, цей минулий раз так в нас було, не видно було. Коли виконуєш, не видно наступну нагороду і не знаєш, воно того вартує, не вартує, щоб далі взагалі грати. Скільки потрібно до наступної? Власники гри. Як так можна створювати гру і оце не видно наступну нагороду? Видно або зараз, яка є, або аж саме остання. Та по суті мені вже взагалі не потрібно палити всі посилювачі. Мені потрібно знайти незвичайні. Там в завданні стоять незвичайні. Відкрити наступні нагороди і подивитися, що там вимагають. Також речі, які я вам кажу, можливо в чомусь помиляюся, можливо ви щось знаєте, то також буду вдячний. Будете мені це писати, показувати. Також вдячний тим гравцям, тим людям, які мені щось підказують, на мої помилки вказують. Також дуже-дуже велика вам подяка. Дякую вам велике, спасибі вам. Мені також дуже приємно і до цього я позитивно відношуся, коли мені щось десь кажуть. Мене це ніяк не задіває, якщо конструктивно це говориться. Тому все нормально. Що там відкрилося? 39, 40, 41, 42. Останню я вже не візьму.
Нема ніякої доцільності. Ці нагороди, гадаю, того вже не вартують. Вудка так, але ж не вистачить до неї. 714, 705 у мене. Ну і хе на тому. За будиночок, за селище. Питання, не знаю, стосувалося чого? Що виробляти? Або як самий будинок. Трохи не було вказано, за що саме. Я в цьому будинку довго нічого не виробляв взагалі. Потім мені Женя підказав: Діма, я наживку роблю. І я почав робити наживку. Так як не міг з самого початку зрозуміти, що тут взагалі. Якось мені нічого тут не подобалося і абсолютно не знав, що робити. По самому будинку. Також особливо. Це я видаляв гру і тому така халепа. В даний момент от в мене будинок будується півроку. Або можливо більше. І ще он хто зна скільки залишилось часу. В першу чергу будується будинок. Будинок побудувався, потім додаткові починають вже. Як я орієнтуюся? Коли в мене будинок побудується, я не пам'ятаю, відкриються всі будівлі, можна підвищувати, або якісь відкриються, а другі ні. Дуже вже давно не будував, не пам'ятаю. Але взяв до уваги, до прикладу, в мене глини більше, ніж деревини. І я в першу чергу почну будувати не лісопильна, а десь там у нас є кар'єр. Глиняний кар'єр. От, я в першу чергу почну глиняний кар'єр. Це те, що стосується ресурсів. Рибний осередок потрібно буде дивитися. Рибний саме останній, здається, почне будуватися. Це потрібно також в одну із перших черг будувати. Чому? Тому що повинні розблокуватися вже тут 5-та наживка. І, можливо, в інших вкладках загадково розблокуватися повинна. Я так надіюсь. Якщо зараз заблокована, то на наступному повинна розблокуватися. Лабораторія також потрібна. Бібліотека, як написано. Тут також дуже багато що прокачувати, і вона прокачується паралельно. Будьте уважні. Я на це не спочатку звернув увагу. Будинок може будуватися сам по собі, бібліотека. І додатково в бібліотеці активна сама ця прокачка. І також вибирайте, що першочергово. Я вже навіть забув, що я качав в першу чергу. Покращення майстерні, пам'ятаю, качав. Головне, що перше. Швидкість будівництва качав. Також ці швидкості качав. Цю швидкість качав. Швидкість цю, мабуть, з цієї потрібно починати з самого початку швидкість, а потім вже по черзі всі наступні. Оці не знаю, наскільки потрібно, не потрібно, дуже давно це вже було. Місткість не на першому плані стоїть. Покращене виробництво.
потрібно буде згадати, що я качав. Але дивіться логічно, що потрібно в першу чергу, те і прокачуйте. Не навмання, так тикайте. Дуже потрібна покращена лабораторія наживок. Це я маю на увазі, коли вже умовно у мене будинок побудується, і тоді вже послідовність обирається. До прикладу, дуже потрібна швидкість виробництва наживок, як у мене зараз наживка легендарна виробляється. От це також потрібно, одна із перших черг, що робити. Міськість лабораторії. Ну, міськість на другому стоїть, це не таке вже важливо. Головне швидкість. Це дуже таке. Міськість не на першому, а покращена лабораторія так потрібно в першу чергу вмикати. Швидкість не особливо. Хоча може і особливо. Спочатку ця швидкість, потім ця. Можливо, мені хтось напише, як ще краще. Цієї теми ніколи не затрогував, не чіпав ці теми. І дуже давно це було. Тому, якщо б в мене зараз будувалося, я б хоча б згадав, що до чого. А так дуже... Ну і дивіться по ресурсам, що вам в першу чергу потрібно. Щоб не було так, у вас умовно деревини більше, і ви починаєте будувати деревину, де воно там, лісопильна. А навпаки, вмикаєте глину будувати, добувати. Тоже трохи неконкретне питання було, що саме тобі було невідомо, щоб я відповідав. Допишеш мені, що саме, які питання. Бо так в цілому ні про що розказувати, це таке. Також не дуже така справа. Жетони не качав взагалі. І тут є така функція, натискаєте і всі доступні локації з'являються, але також не всі тут локації. Жетони не качав, якщо вам потрібно жетони, то робіть собі жетони. Але так як особисто у мене з наживкою з легендарною великі проблеми, гадаю це у всіх таке, то скоріше за все всі наживку легендарну роблять, а такі речі як жетони, вудки, ну якось воно не дуже таку роль відіграє. Або також знову напишіть, що ви тут робите. І я це візьму до уваги, і інші гравці також це будуть знати. Все здається. Може добре, що підняли цю тему. Можливо, ви мені щось підкажете, хто як, що робив. Бо я все навмання робив. З цією ж знову прокачкою дивився, що в першу чергу потрібно. Звісно, потрібно в першу швидкість будівництва. Тому що це впливає на все. Абсолютно на все. Тому ці швидкості в першу чергу. І потім вже дивишся. Ну, мені здається, я буду прокачувати швидкість лабораторії наживок, так як це для мене профільно. Ну, повторяюся, це я вже казав. Міськість. Ну, міськість особливу роль на даний момент мені не виграє. І так дуже довга черга, не встигає. І там різні ж речі, різний час виробництва мають. Також потрібно це мати на увагу. Якщо ми цілий день, цілу добу сидимо в цій грі, то нам та міськість особливо. Що це в нас за такий цікавий гравець? Вітаю, приємно. Відразу додаю нікнейм в свій нік нашого клану. Ти з Німеччини? Аж гра в мене зависла. Приємно також. Молодець.
В першу чергу про потрібно. Про це саме головне. Остальні локації так, плюс-мінус. А от на останні потрібно про. У нас нова локація, нагадую. Потрібно як мінімум мати 800 джема на нову локацію. Бонус для змагань дуже малуватий. Ну як, середній, але краще мати 6+. Бонус для змагань. Це дуже велике значення має. Вудка хороша більш-менш. Видно, в тебе перлин не дуже багато. Але в цілому нормально. 800 джема на про на нову локацію, плюс шукати додаткові потрібно буде ліцензії. Тому накопичуйте спочатку на про, а потім на... Це потрібно як мінімум пару тисяч К для старту мати на нову локацію. 800 йде на про, ну і плюс перетягувати, тягати самі ліцензії десь також плюс-мінус на це піде. Це мінімум, який у вас повинен бути. В першу чергу про. Ну не буду повторятися, це відомі справи. Також, хто не дуже розуміється по грі, в мене є список відтворення для початківців, для нових гравців. Здається, так називається. І там дивіться всі конкретні теми, питання. Є деякі речі, які під питанням, до прикладу, дерево. Я йду трохи по одній стратегії, інші гравці трохи по іншій стратегії. То тут є трохи відмінність, хоча я з ними також 100% згоден. І, скоріше за все, їхня стратегія краще, ніж моя. Краще відіграє на початок локацій. Потім все йде вже по стандартно, однаково в нас. Але для старту, для початку в них трохи інша локація. Це у нас там вже повна тиждень у нас був недобір маленький. Непогані в тебе, здається, мільйони, так. 209 рівень, 33. Плюс-мінус ще так. Підходить час, потрібно буде когось видаляти. Дуже шкода. Дуже шкода. І вибачаю знову за свої аккаунти. Якби зробили проміжок між локаціями, я б в ту ж минуту вивів свої незадіяні аккаунти. Тут відразу б це зробив. Женя, дуже надіюся, з тобою все добре. Дуже надіюся. Кожного дня про тебе згадую. Як і про всіх, з ким ми довго граємо. В мене також запитували, скільки я граю в цю гру. Я в цю гру граю з самого початку майже цієї гри. Цю гру заснували восени 2017 року, а я почав грати десь в лютому 2018 року. Приблизно в той же час до нас і Женя зайшов, почав грати, і Аля зайшла, почала грати. І також ще якийсь десяток гравців. Я вам казав, напишіть, нагадайте, хто з нами, зі мною з самого початку. Я знаю, з вами довго граємо, а от з ким з самого початку. Добре, такі справи, як там кажуть любі друзі. Бажаю всім везіння в цій нефартовій абсолютно справі. Так само за мільйони. Напишете, за які ви мільйони так кажете. От в мене мільйони видні. Ви за ці мільйони кажете, бо у вас
Їх взагалі немає, цих мільйонів. Так само, коли поєдинок починається, в мене видно ці мільйони. В мене видно мільйони, і в суперника видно мільйони. В самому поєдинку в нас мільйони ніколи не світилися. Наскільки пам'ятаю, наскільки знаю. Я так розумію, перед поєдинками у вас зникли ці мільйони, і на аватарці мільйони зникли, так? Напишіть, а то я так вас читаю, як у вас відбувається, а в мене нема ніяких змін. Тьфу-тьфу-тьфу, може це й до кращого. Можливо, не до кращого. Трішки не був готовий до селища, до того питання. Давно вже не дотикався до того питання. У мене той будинок ще з зими будується, якщо не з осені. І не звертаю на те увагу, і давно не було. Добре. Всім всього хорошого. Але тільки хорошим людям.